На Золотоніщині у заплавах Дніпра горить очерет. Полум'я охопило майже 2 гектари території. Рятувальники та лісівники роблять усе можливе, аби воно не перекинулось на соснові ліси попід Дніпром. Про це повідомляють у прес-службі Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства. Там наголошують, ймовірно, пожежі спричиняють відпочивальники. Через карантин ті масово ринули до лісу. Нагадаю, черкаські ліси закрили для відвідування та відпочинку. Це пов'язано із карантином, а також задля запобігання пожежам.